якщо ти мати російського солдата, тоді ти мати України када. Прошу, прокинься і придивися, на що твій син перетворився. Цей ролик гуляв у соцмережах ще в перші дні повномасштабної війни. Пісня, якою ми звертались до російських матерів, те, що в нас зараз тут робиться, вони ж цього, по суті, не бачать, бо їм цього не показують. А показали і заспівали росіянам про війну в Україні жительки Боратинської громади. Усі три – керівниці сільських клубів, які майже рік тому об'єдналися в тріо «Ягоди». На гітарі – Софія Лобода. На фортепіано – Тетяна Владика. Інструмент – це є душа моя. Так, фортепіано – так це точно. А інструмент, на якому грає Юлія Хінцінська, люди часто густо плутають із тумбою. Це називається кахон. Ну, він такий не дуже, скажімо, жіночий інструмент. І, ну, як ви бачите, завжди дівчата в сукнях можуть виступити, я вже маю бути в штанах. Звук кахону в творчому колективі з'явився не так давно. Вибираючи ударний інструмент, зізнаються дівчата, боялися, що кахон на сцені матиме неестетичний вигляд. Бо зовні він наче тумба, коробка із декількома струнами всередині. Але як ми його купили, ми попробували, ми зробили пісню і зразу записали пісню на диктофоні, такі вау. У «Ягід» є авторські пісні, слова яких пише засновниця тріо Оксана Кравчук, а музику – його керівниця Тетяна Владика. Переспівують дівчата і різні популярні українські пісні. Із початком повномасштабної війни, кажуть учасниці тріо, концертів у них побільшало. Щоправда, не на великих сценах палаців культури, а просто небо в парках і на вулицях. Дівчата волонтерять на потреби Збройних сил України. Це єдине, чим ми можемо допомогти армії. Ми можемо допомогти збирати кошти. Якби хто б міг подумати, що музикою можна допомогти, так, на війні. Нещодавно тріо «Ягоди» організували, так би мовити, благодійне турне селами Боратинської громади. Відспівавши у 9, назбирали для української армії 45 тисяч гривень. Хоча анонси концертів, згадують дівчата, селяни спершу розкритикували. Не на часі зараз співати, але коли люди, ну, люди, можливо, думали, що це зараз будуть якісь під фонограму пісні, веселі, що ми там будемо, да, танцювати, розваги. Але ні, в одному із сіл, згадують артистки, коли почався дощ, жителі Боратинської громади так не хотіли закінчення концерту, що спершу тримали над ягодами парасолі, а потім взагалі облаштували їм сцену з накриттям. Футбольні ворота, які без сітки стоять, просто стоять, ставити напроти нас. Ми граємо, а за нами ставляться ворота, поки брезент. І накривати нас. Нам палатку таку зробили. І до кінця стояли цей брезент, щоб не здув. І ми так до кінця співали. Поки російська армія не покине українську землю, поки ворог не зазнає поразки, вони будуть співати та грати, збираючи гроші на потреби нашої армії. До слова, дівчата вже готують пісні на День перемоги України у війні з Росією. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.